Чуть-чуть кусу. Я снимаю! Так, хлопці, є наш сніданок. Піймав. Піймав сміливий Святослав. Чувай, хочу вам розказати, як ми навчилися робити тайговий вогонь Нудія. Він дуже, ніби добрий, тому що його можна залишити на цілу ніч, він не затушиться і тримає понад 7 годин. Спочатку береться дві грубих палки і кладеться паралельно на відстані приблизно 2 метри. На них кладеться спочатку дві колоди. На колоди саперною лопатою насипають жар і кладуть третю. Тоді роздувають. І якщо жар, коли жар хоч трошки починає нагріватися, воно розгоряється саме, тому що повітря попід низ поступає і роздуває вогонь. Такий вид вогню дає дуже багато тепла і ним добре користуватися на чергуваннях. Чувай! Ми сьогодні зранку прокинулись, виявляється, що був перемовник. Ми встали і як йшли в туалет, побачили, що березовий сік замерз. Ми подивилися на нього і побачили, що ми вижили в холоді і все з нами гаразд. Я хочу сказати про наш перший день вишколу. В перший день вишколу ми пішли, зрубали дерево і з сухостою. Нас навчив наш провідник Андрій Дзюрман, як правильно рубати дерево. Спочатку нам потрібно знизу вирізати кусок дерева, а потім чуть-чуть вище. Десь на такого сантиметра, десь на такій висині порізати. І воно рівномірно буде падало. Ті
ті волокна, вони будуть затримувати падіння, і ми будемо мати час його спрямувати в правильний бік падіння. І вони ми можемо, якщо ми під падінням, ми можемо відійти. Вони будуть помаленьку-помаленьку падати. Хочу розказати вам, як робити пилку з самого полотна, лучкову пилку. Треба спочатку знайти палку, яка згинається. Потім зробити там тріщину, щоб туди залізла пилка. В пилці має бути дві зірки. І туди запхати якийсь патичок, щоб воно притримувало. І так на два боки. І потім треба запхати туди і запхати патичок в ту дзюрку, щоб воно не вискакувало. Чувай. Скажіть цей чуй! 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 Скажіть за все! Готов! Скажіть на мандрівну капра! Що в нас стало? Супер, дуже добре. Дехто, правда, отримав табір. В табір? Дехто отримав травму. Трохи вночі змерзли. Але нічого, то так має бути. Ми і скаути маємо бути все готові. Як то кажуть, ми завжди готові. Грали в футбол, відпочивали, їли. Їжак добре. Табір мені сподобався тим, що я дізнався набагато більше, як розпалювати способом надії вогонь, як можна зробити лучкову пилку з дерева, як повалити великий сухостой. Сподобалось мені. Враження загалом дуже гарні, тож вночі було холодно, це один недолік, а все так дуже класно, шпирово. Табір сподобався, багато нового навчилися, як вижити в лісовій місцевості, де соціалізації з мінімуму речей. Навчилися розпалювати вогонь, кидати дерева, робити лучкову пилку, готувати їжу, добувати вогонь. Все дуже було класно. Цей табір був дуже гарний, бо ми на хресній дорозі навчилися факели, ходили з факелем і трохи змерзли, але то нічого. І будемо знати на другий раз, що треба вдягати, бути більше вдягатися. Мені табір сподобався, як ми розпалювали вогонь, як ми гарну їжу робили, допомагали хрест зробити, і грали в футбол, відпочивали. І на хресній дорогі дуже добре, що ми зробили хресну дорогу, і факели дуже гарні.